на нашій витяжці нашого котла. Птиці небесні, про котрих піклується Господь Бог, Він їх поселив у нашій витяжці. Зробили невеличке гніздо. Ви думаєте, що це в першу чергу через систему опалення, через отруєння чадним газом, так? Це було через отруєння чадним газом, бо повірте мені, я не вже доросла людина, якщо був, то був витік газу, у храмі світило світло, я зайшов, все робило, я сповідав, все було нормально. А що це за пташки? Жінок вели геть, бо жінкам було плохо, попадали. А чи було багато людей вчора на службі? Ой, дуже було багато. Тільки було, бо шутка була, то люди всі чекали, бо йому він ледве до себе прийшов, не міг служити. Він службу служив, а погано йому було. Хворі поступали у середньому стані важкості, в основному зі скаргами на різко виражений головний біль, головокружіння, обморочні стани. Були госпіталізована одна дитина 14 років у реанімаційне відділення, останні у неврологію, у кардіологію і в терапевтичне відділення. На сьогодні стан їх всіх задовільний. Тобто зараз в лікарні немає? Нема, вже нема. 5 квітня у районну лікарню швидкою медичною допомогою доставлено було 10 хворих з отруєнням невідомою речовиною. Для верифікації діагнозу направлено кров для проведення обстеження на карбоксигемоглобін в обласну судово-медичну експертизу. Тобто зараз встановлюють, чи це був чадний газ? Так.